Сьогодні з робочим візитом до Мукачева прибув голова облдержадміністрації Віктор Микита. Метою поїздки стала інспекція підрозділу місцевої територіальної оборони, в ході якої визначили аспекти, над якими потрібно попрацювати. Ми відвідали місто Мукачево з метою перевірити, як йде облаштування місця одного з підрозділів територіальної оборони. Я провів розмову з місцевим керівником територіальної оборони, з представниками місцевої влади. Обговорили ті питання, які на сьогоднішній день нас турбують, і фінансування, освоєння коштів, які першочергові роботи треба провести, ремонтні, це зв'язок, це інші там технічні моменти. І думаю, що завтра буде проведена нарада з керівництвом територіальної оборони, це військовим комісаром та керівником бригади, де ми визначимо порядок використання цих коштів, які були прийняті обласною радою та головами на сесіях територіальної. Як повідомляє очільник області, для збереження захисту та стабільної ситуації в краї є все необхідне. Хотів би зауважити, що у нас є на території області розміщена бригада 128, де є відповідна кількість військових, які вже мають досвід і в веденні військових дій. І тому територія області у нас захищена однозначно. Крім цього, у нас є підрозділи правоохоронних органів, які постійно працюють і контролюють оперативну обстановку в містах. Територіальна оборона на сьогоднішній день проводить своє комплектування. Уже є певна кількість набраних резервістів. І фактично вона також може підключатися до дій щодо недопущення якихось деструктивних або якихось інших негативних дій на території області.